Щодо комунального сектору розпочну. Водопостачання, водовідведення. Продовжується у нас критична ситуація, тому що немає дощів, іде велике споживання води, іде великий видобуток води. У нас рекордний видобуток води за останні, напевно, 5-7 років. 410 метрів кубічних щогодинно видобуває наше водопостачальне підприємство, але і споживання відповідає видобуванню води. Проводяться відповідні роботи щодо несанкціонованих поливів, щодо несанкціонованих врізок. Сьогодні вночі була у нас аварійна ситуація між другим і третім підйомом води. У нас була поломка електрокабелю на мережах нашого Смілянського МРЕМ. Тому сьогодні відчувалася вночі нестача води по всьому місту. Було запитання там і на радіозаводі, і Богдана Хмельницького мікрорайону, і центральна частина міста. Всі відчували сьогодні нестачу води, тому що у нас просто вона не перекочувалася з другого до третього підйому, і тому третій підйом з четвертим відповідно не працювали. Вже о 6 годині ранку МРЕМ перекинув нас на іншу гілку електропостачання. Вже електропостачання відновлено. Я думаю, що ми активно наберемо підйоми води і водопостачання буде відновлено по всьому місту. Можливі на цьому тижні, якщо не буде дощів, і знову ж таки буде таке споживання води, можливі обмеження водопостачання в нічний період, але критичної ситуації геть зовсім критичної немає, тому ми будемо далі жити без графіків, цілодобово намагатися постачати воду у всі оселі, всі домівки міста. Водопостачальне підприємство, сьогодні ми вже уклали договір і завезли відповідні матеріали для того, щоб провести роботи по відновленню двох свердловин, щоб збільшити ще видобуток води. Хочемо дойти до 430 метрів кубічних за годину видобуток води. Тому працюємо в цьому напрямку. Критичних ситуацій немає, поривів по місту немає. Якщо є, то вони швиденько усуваються. Щодо комунального підприємства «Комунальник», продовжується у нас усунення аварійної ямковості. Було запитання з приводу вулиці Сріблянської. Є вона в плані, ми обов'язково зайдемо, але це буде трішки пізніше. Сьогодні у нас підприємство працювало вчора по вулиці Ротондівській і по вулиці Мічуріна. Ми продовжуємо роботи по вулиці Мічуріна, перейдемо на Артема і будемо максимально закривати всі вулиці міста усуненням аварійної ямковості. Щодо вулиці Мазура, коли дійдуть дорожники, ну хотів би зазначити, це буде місяць-півтора, не раніше. Було запитання з приводу вулиці Артема між Заводською і Семена Палія. Ну, дійсно, там був порив колись давно дуже. У 2010-2011 році заміна була каналізаційного колектору водопостачальним підприємством «Водгео» на той час. Протягом 12 років нічого, вибачте мене, там не робилося. На сьогоднішній день усунення аварійної ямковості дану ділянку ми відновити не можемо. Там потрібно проводити капітальний ремонт. Капітальний ремонт в цьому році в зв'язку з відсутністю належного фінансування або недостатнього фінансування на даній ділянці дорозі ми проводити не будемо, тому приношу одразу вибачення і кажу правду, що ми робити дану ділянку дороги по вулиці Артема в цьому році робити не будемо. Зараз у нас продовжуються конкурсні торги по капітальному ремонту. Я думаю, що вже там на цьому тижні визначиться перші переможці. Це, зокрема, вулиця Орлова, це тротуар по вулиці Незалежності, який вже був анонсований. І через тиждень буде підписання договору, і протягом місяця, я думаю, розпочнуться роботи і завершаться роботи. І далі ми будемо продовжувати після того, як виходить проєктно-кошторисна документація, проходять відповідні експертизи, будемо оголошувати торги на проведення капітальних ремонтів дорожнього покриття по місту. Майже завершили ми вже, скажімо так, реконструкцію нашого центрального пляжу, залишилися тільки завершальні там роботи. Пізніше трішки встановиться волейбольний майданчик на центральному пляжі, а так вже доріжка закінчена, грибки встановлені, лавки встановлені, вже завершальні роботи, встановлені шлагбаум, вчора встановлені якісні відеокамери повністю по всьому центральному пляжу і по всій набережній. Тому звертаюсь до всіх і попереджаю, що що вночі, що в день, вони знімають цілодобово з записом, тому до шкідників майна комунального будуть особливі застосовуватися дії. Дані відеокамери підключена у нас і поліція, підключені чергові виконавчого комітету і підключені відповідні працівники. Були нарікання там з приводу того, що ми встановили шлагбаум при в'їзді
на центральний пляж, але він не при в'їзді, а перед вулицею набережною. З мешканцями, які проживають, це проведена відповідна робота. У них будуть ключі від даного шлагбауму, буде ключі у нашої рятувальної станції, будуть ключі у рятівників і в комунальників до проїзду, до центрального пляжу. Інший автотранспорт на центральний пляж заїжджати не буде. Дитячий майданчик в 53-му мікрорайоні, де обіцяли біля ряду магазинів, які там будують, магазини, які будуються, що буде дитячий майданчик, чи буде він, бо магазини є, бо майданчика немає. Відповідаю на запитання. 31 травня цього року на минулій сесії Смілянської міської ради депутатами проголосовано рішення про виділення коштів на будівництво дитячого майданчика на 53-му мікрорайоні, зокрема там з головами ОСББ проведена робота щодо місця розташування даного дитячого майданчика. Я наголошував під час минулого прямого ефіру, що ми виділили кошти на 4 дитячі майданчика. Це, зокрема, дитячий майданчик на 53-му мікрорайоні, дитячий майданчик в парку радіоприладного заводу, дитячий майданчик по вулиці Громова в будинках сімейного типу і дитячий майданчик невеличкий по вулиці Ржевській, 3. Тому дитячий майданчик, я думаю, після проведення торгів, закупівлі, найближчі там місяці з'явиться в даному мікрорайоні. І про парк РПЗ теж пишуть, що там немає доріжок, коли дощі, то ні з коляскою, ні ногами дуже важко пройти, там болото. Немає доріжок. Дійсно немає. І не було ніколи в парку РПЗ. Поки що не буде, чесно відповідаю. Одночасно ми не чарівники, зробити все місто в плитки, в доріжках, в красоті, в чистоті ми не можемо. Тому не було, нема. Дай Бог, щоб вони були. Будемо старатися робити все для того. І в тому ж мікрорайоні між дев'ятиповерхівками на Павлова дуже темно. Чому там немає ліхтарів або не замінюють лампочки, якщо є ліхтарі? Не готовий відповісти на дане запитання. Слушне запитання. Чи то територія відповідальності ОСББ? Не готовий відповісти. Це Павлова 14-16, я так розумію. Де там між дев'ятиповерхівками? Будь ласка, конкретніше, якщо можна, розпишіть дане питання, щоб виїхали відповідні спеціалісти. Щодо зовнішнього освітлення в нас питань немає. Якщо це зона відповідальності міста, а не ОСББ, ми обов'язково там відновимо зовнішнє освітлення. Чи рухається питання із анонсованими модульними котельнями в мікрорайоні РПЗ? Так, звичайно, рухається питання. Ми зараз виготовляється проєктно-кошторисна документація по модульним котельням. Ми отримали вже технічні умови в Черкасигаз, в Черкасиобленерго. Проєктанти працюють над виготовленням проєктно-кошторисної документації. Вже вона на виході, буде передана на експертизу. Після проходження відповідних експертиз буде здійснена закупівля модульних котелень, зокрема по радіоприладному заводу, теплопостачальне підприємство рухається в цьому напрямку. Я сподіваюся, я надіюся, я мрію про те, що ми в цьому році все ж таки реконструюємо 25-ту котельню шляхом будівництва двох модульних котелень на території, чи вірніше, на території мікрорайону радіоприладного заводу. Також сміляни хвалять стан Смілянської набережної, але ж пишуть, що в минулому році були більш доступні ціни на дитячі майданчики, оренду човнів, катамаранів. Чи має право міська влада регулювати ці ціни, бо дуже здорожчало в цьому році? На жаль, ми ціни регулювати приватного бізнесу не маємо права. Приймається запитання, ми проведемо співбесіду з відповідним підприємцем, який займається там підприємницькою діяльністю. Чесно, не готовий відповісти, на жаль. Немає часу відвідувати набережну, не користуюся послугами там батутів або якихось атракціонів, тому проведемо бесіду з підприємцем, не готовий відповісти, але міська влада, на жаль, не може втручатися в тарифоутворення приватного бізнесу, розважального або іншого. Годинник на будівлі Укрпошти нашої раніше працював і там ніби показувало час, дату, температуру. Чому він зараз не працює? Приймається запитання, не готовий відповісти. Знаю, що годинник працював, знаю, що він був поставлений там у 2012 році тодішнім міським головою Димом Решетняком, але живлення там було від або від Укртелекому, або від Укрпошти, не готовий відповісти. Я думаю, сьогодні ми займемося цим питанням, знаємо, дізнаємося, що з ним, можливо, годинник пошкоджений, а можливо, просто немає живлення, при можливості відновимо. Дякують за роботу і просять, чи буде якось місто згуртовуватись на допомогу затопленим регіонам? Дивіться, ми активно працюємо в цьому напрямку. У нас створений штаб при обласній військовій адміністрації, при районній військовій адміністрації. Ми вже неодноразово збиралися на засідання штабу. Якщо ми
щось будемо потребувати, вірніше потребувати затоплені території, у нас будуть звертатися відповідні начальники обласних військових адміністрацій Херсонської області, районних військових адміністрацій, військових адміністрацій міських і сільських. Ми готові приймати участь. От буквально ми вчора допомагали в пошуку, скажімо так, човнів для евакуації населення і майна. Ми вчора допомогли, човни вже вчора о 10-й годині вечора поїхали в Херсонську область. За потреби, звичайно, ми будемо допомагати. За потреби приймати внутрішньопереміщених осіб, які потребують евакуації, зокрема з підтоплених територій, ми готові. У нас розроблені, скажімо так, території, місця компактного розміщення осіб в закладах освіти, не тільки в закладах освіти, тому ми подали відповідну інформацію до обласної військової адміністрації. Якщо за потреби, я буду звертатися до громадян нашого міста, якщо потребувати будуть ті території допомоги, ми обов'язково будемо звертатися і будемо допомагати всі разом, тому що це наше спільне горе України. Традиційно хочу подякувати всім смілянам за спокій, за позитив, за гарний настрій. Хотів би подякувати за благоустрій нашого міста тим смілянам, які відповідально відносяться. Хотів би подякувати мешканцям приватного сектору, де прибудинкові території виходять на дороги загального користування, головам ОСББ, які обкошують свої території, прибирають свої території. Хотів би звернутися до всіх підприємців, до підприємств, установ, організацій, де не обкошені території, будь ласка, приведіть в належний стан свої території, допоможіть, можливо, чимось місту, давайте разом зробимо наше місто чистішим. Тому звертаюся до всіх відповідально віднестися до даного питання. Я ще раз дякую всім, дякую, звичайно, Збройним силам України, витримки вам, наснаги, хлопці, дівчата, дякуємо за мир і спокій в нашій рідній Смілі.